Гість сьогоднішнього нашого випуску, як правило, не дуже активний у наших медіазаходах. Але оскільки ця рубрика безумовно пов'язана із вами, наші вболівальники, то він просто не міг нам відмовити. Тому прямо зараз я поспілкуюся з Олександром Зубковим і давайте вже будемо починати. Сашко, привіт! Привіт! Рада, що нам нарешті вдалося тебе запросити взяти участь в цій рубриці, тому дякуємо, по-перше, за те, що ти приєднався. Нема за що. По-друге, я одразу попереджаю, що у всі запитання тобі поставили наші вболівальники. Чи готовий ти на них відповідати? Ну, давай спробуємо. Давай спробуємо. Перше, що я хочу у тебе запитати від себе, оскільки цей випуск, безумовно, пов'язаний з нашими глядачами, яка у тебе асоціація із вболівальниками Шахтаря? Ну, напевно, це переповнена Донбас-арена, коли я був малий. Переповнена Донбас-арена. Так. Тоді розпочинаємо. Перше запитання від вболівальника Войтова Влада з Вінниці. Розкажи, як розпочиналася твоя футбольна кар'єра, у скільки років ти почав грати у футбол? Ну, напевно, десь в 5 років я почав займатися футболом. Також я займався спортивною гімнастикою. І десь після року занять батьки рішили, що треба вибирати, тому що я займався з тренування на тренування, і це забрало дуже багато сили, енергії. Та також батькам не завжди було, не завжди був час мене возити на тренування, тому сказали вибирати, я вибрав футбол. Тобі одразу більше відгукнувся футбол? Напевно, це коли тобі там 5-6 років, ти цілими днями ганяєш у дворі футбол з хлопцями, то, напевно, він був десь ближче на той момент. Є запитання від Ілі з Польщі. Він цікавиться у тебе. Які перші бутси у тебе були? Перші бутси. Напевно, це була фірма Діадора. Це з батьком їх купляли. Вони ще були десь на 2-3 розміри більше, 100%, тому що, як казали батьки, треба брати на виріс. Тому я десь так бігав на 2-3 розміри більше. А якого кольору вони були? А вони були такі чорного кольору з такою зеленою. Стильні? Стильні, так. Стильні. А як ти взагалі потрапив до Шахтаря? І це запитання від Захара Кушніра. Це було... Я був у Донецькому Металурзі. В нас там був тренер Дмитро Барткевич. І були создані в Донецьку філіали Шахтаря. На той момент це було 4 філіали. І нашого тренера позвали туди. І він забрав 10 чи 11 футболістів із Металурга Донецького до цього філіалу. І потім цей філіал називався «Моноліт». І потім якось ми грали з Шахтарем, напевно. І потім пригласили на перегляд. Ти народився у Макіївці? Так. Запитання від вболівальника Кошельникова Олексія з Донецької області. Розкажи про своє рідне місто. Моє рідне місце – це за домом у нас була площадка. Ми її самі робили. Ми ходили, трохи пилили ліс, робили ворота та грали. Це досить спокійний спальний район, можна так сказати, окраїна Макіївки. Як і дітство, як дитинство, як і усіх, це з утра на вулиці до пізньої вечорі. А яке було найулюбленіше місце в Макіївці для тебе? Ну, школа – це точно 100%. Ні. Напевно, міні-футбольний зал у школі номер 49. Там дуже багато емоцій було. Також декілька хлопців в Шахтарі зараз ще туди малими приїжджали грати там. Тому, напевно, міні-футбольне поле. Наступне запитання від юних футболістів. Згадай часи в Академії Шахтаря. Розкажи, як там все було у вас влаштовано?
Ну, моє життя в академії було трошки змазано, тому що я був з 11 до 13 років у академії Шахтаря, але це ще була не зовсім академія, де, тому що там академія базувалась на Керша, ми були там у центру міста, там була як до академії, я не знаю, як об'яснити, але потім я попав у Олімпік, там поіграв десь півтори роки, і потім повернувся до Шахтаря. І, ну, як і звичайно, я був з Макіївки, тобто я не жив на базі, і приходилось їздити кожен ранок на тренування. Потім у нас був завтрак порозпоряджено, потім школа. І багато друзів, так. Наступне запитання від Артема Мойлевича з Києва. На що ти витратив першу зарплатню футболіста? Перша зарплатня – це не були великі гроші. І ми з батьком завжди на щось відкладували. Я вже не пам'ятаю. Якусь частину я йому віддавав, якусь собі залишав. Напевно, як і усі, там, десь сходити в кіно, там, можливо, з друзями десь у ресторан сходити. Зараз ти є ключовим гравцем нашої команди. Чи вважаєш ти себе лідером? І це запитання від Олексія Зданевича з Києва теж. Я не знаю, як це, напевно, краще не мені судити. Я лише стараюсь виконувати вимоги тренера і робити це на 100%. Оскільки ти так сором'язливо відповів, тому хочу від себе запитати, які якості має мати лідер, на твою думку? Напевно, лідер повинен вести за собою команду, якщо там десь важкувати, він повинен своїм прикладом вести за собою команду, тобто підбадьорувати десь піти у стик, десь рішити якийсь момент. Тому я вважаю, що також немаловажно, я думаю, що він повинен бути як авторитетом у колективі. Оскільки запитання нам ставили не лише хлопці, вболівальники, але також і дівчата, тому наступне запитання від вболівальниці Галини. Що найбільше всього запам'яталося тобі з початку виступів за Шахтар? Давай за першу команду. Так, перший мій матч за першу команду був у Тернопілі, це Кубок України. Ще Луческо тоді був тренером. І неочікувано для мене, я вийшов у стартовому складі. І, ну, якщо чесно, ми тоді легко виграли 5-0, і дуже гарні емоції були, особливо коли там бонуси забирав після цієї гри. Ти зараз згадав саме дебют, я так розумію, за так. Першу команду. А якщо ми згадаємо перший гол за першу команду Шахтаря, які він викликав у тебе емоції, що то був за гол, от розкажи про це. Це запитання від Щербакової Лізи з Польщі. Перший гол за Шахтар. Ми обов'язково знайдемо його. Це, напевно, металіст. Напевно, металіст з прошлого року. Тому що коли я був в перший свій прихід, можна сказати, у Шахтарі, я не забував за першу команду. Тобто, коли повернувся до команди, саме тоді забив. Опиши свої емоції. Тобто, це вже були воєнні часи. Так, так. Гарні емоції. Ми тоді, якщо не помиляюсь, дуже виграли з гарним таким рахунком, і все було досить спокійно, так, особливо ніяк. А в Лізі Чемпіонів? В Лізі Чемпіонів це був перший, напевно, Реал Мадриду на виїзді. Дуже красивий гол, він залишиться у мене в пам'яті назавжди. Це було, але ми програли тоді, тому також дуже жаль. Оскільки ми зараз згадали ті часи, коли ти повернувся до Шахтаря у 2022 році, то я хочу тебе запитати, що ти відчував, коли повернувся до команди, адже всі ми розуміємо, що Шахтар вже вдруге стикається з війною, і це досить такі непрості часи для всіх українців і, зокрема, для нашої команди. І це запитання від Лаченкова Мирослава з Харківської області. Ну, звичайно, це гордість. Повернутися в такий скрутний момент для країни. Також треба було гарно показати себе у Лізі Чемпіонів. І плюс треба було
виграти чемпіонат, показати всім, що Шахтар є, Шахтар живе, Шахтар залишиться на першому місці. Перед тим, як ти повернувся до команди, ти грав у Ференцварощі. Цікаво було почути порівняння української прем'єр-ліги та угорського чемпіонату. Це запитання від Дмитра Бабелька зі Львова. Це інфраструктура, по-перше. Там більше создані умови для дітей. Це болівальники, особливо на домашніх матчах Ференцвароша дуже така повністю трибуна за воротами. Вони не замовкають ні на хвилину. Тобто дуже така класна підтримка. Я першу гру навіть не очікував і був трошки в шоці. А саме футбольні відмінності? Напевно, стан газонів трішки вищого рівня. Але я думаю, що наш чемпіонат поінтенсивніший. Тобто і там, напевно, вже кожен рік чемпіон вже, як то сказати, вирішено наперед. Тобто у нас в цьому плані цікавіше. Так, цікавіше. Зараз ти граєш під 11-м номером. Чому саме цей номер ти обрав? Є якась особливість цього номеру? Це від більшості вболівальників таке запитання було. Я грав у Ференцварощі під 11-м номером. Мені дуже імпонує цей номер. Чому? Напевно, і за Неймара, я не знаю. Напевно, і за нього. Мені дуже подобається. І Марліто грав до цього під цим номером. Це також дуже класного рівня гравець. І, напевно, цей номер більше для вінгерів. Напевно, так. Оскільки ти вже зараз заговорив за вінгерів, є цікаве запитання від Сарука Юрія. Найкращий правий вінгер в світі для тебе. І чому саме цей гравець? Ну, якщо ми беремо Мессі, коли він був помолодше, напевно, він є найкращим вінгером у світі. Він більшість своєї кар'єри там грав. Потім вже, коли він здобув кучу золотих м'ячів, він вже трошки десь у серединці бігав. Назову Мессі, тому що це ідол, це кращий футболіст у світі. Які у тебе амбіції та плани на кар'єру в Шахтарі? І це запитання від Олега Кольшина з Донецька. Напевно, по-перше, це кожен рік чемпіонство, кожен рік мого контракту. Це Ліга чемпіонів. В цьому році ми були дуже близькими, щоб вийти з групи, і хочеться виходити з групи і себе якось зрівнювати з іншими топ-клубами. А який от саме матч першої частини сезону ти запам'ятав найбільше? Це запитання від Дениса Харченка з Харкова. Це, очевидно, це матч проти Барселони, тому що і тренер казав до цієї гри, що ми здобудемо 3 очки, якщо будемо вірити в це, по-перше. По-друге, багато працювати. І обов'язково ми знайдемо свій момент. І так вийшло, вся команда пахала на полі 95-7 хвилин. І за це нас доля як нагородила, так, і Бог також. От Платон Самонов з Києва цікавився, проти якого опонента було найтяжче грати. Ну і можеш пояснити, чому. У мене був такий період, коли я ще був в Ференцварощі, то у мене в Лізі чемпіонів, ми вийшли до Ліги чемпіонів, і в Лізі чемпіонів у нас була Динамо Київ, група Барселона та Ювентус. Потім ще мене перший раз викликали в національну збірну, і ми грали проти Франції, Німеччини, Іспанії. У мене місяць такий був, я десь в облаках літав, тому, напевно, це такий важкий, в той же час дуже крутий період був, тому що дуже багато іменитих футболістів, проти кого я грав.
Ну, але якщо беремо саме із Шахтарем, угу. Можливо, хтось в тому сезоні в Лізі Чемпіонів чи цієї восени? Напевно, у минулому році на Сантьяго Бернабеу, коли ми грали. Угу. Дуже важко було. Ми майже весь матч грали без м'яча. Якщо він у нас був, ми його зразу тіряли і дуже багато бігали без м'яча. А чи зможе Шахтар у майбутньому претендувати на перемогу у Лізі Чемпіонів, на твою думку, також? І це Тимчук Богдан запитує. А вже ж зможе. Шахтар вже вигравав Кубок УЄФА на той момент, тому це реально. Що особисто тобі дає найбільшу мотивацію і що навпаки змушує опускати руки? Це Щербакова Ліза з Польщі цікавиться. Найбільшою мотивацією для мене завжди є моя сім'я, тому я працюю для них, для другої моєї сім'ї ФК Шахтар. А від чого опускаються руки? Можливо, бувають такі скрутні часи? Скоріше за все, це несправедливість. Від несправедливості? Так. Тепер перейдемо до більш веселої частини цього випуску. Спочатку будуть деякі запитання. Ти вже посміхаєшся, ти, напевно, думаєш, що зараз підуть одразу запитання від друзів. Але спочатку ще буде кілька запитань від вболівальників, і потім перейдемо до запитань від друзів. Якби ти не був футболістом, то ким би ти був? І це вболівальник Олександр зі Львова цікавиться. Ну, як я вже казав, напевно, я би був гімнастом якимось успішним, може, на рівні з Олегом Верняєвим. А чому саме гімнастом? Можливо, ти міг би навіть конкуренцію скласти Андрію Біднякову у творчій діяльності, ні? Там може, все що завгодно було, але я гімнастикою, тому що я займався цим, і я займався там десь рік, може, і досить непогано, як мені здається, виходило. У творчій діяльності, ні? Пісні співаєш часто просто? Ну, це так, для душі трошки співаю, коли є настрій. Аркадій Саныч Донецька запитує тебе, що ти дивишся в українському ютубі? Ну, як ти сказала, іноді мого друга Андрія Біднякова. Це про їжу, там в нього випуски дуже нові, гарні, рекомендую. Також якісь, ну, футбольні наші передачі, які є. Та, мабуть, все. Ще дивлюся іноді, коли CSGO в нашій наві на Тосвінцере грає, то дивлюсь якісь хайлайти. Цікавишся кіберспортом? Ну, вже менше, якось пропало. Це, мабуть, роки півтори-два тому, то більше я і грав сам, а зараз вже особо, та й немає часу для цього, і вже немає того ком'юніті. Кого б з друзів ти взяв з собою на безлюдний острів? Це запитання від Василика Олексія з міста Шаргород. Миколу Матвієнка. Миколу взяв би. Ведучого, кого ще? Ведучого взяв. Точніше двох. Це Кривцова Сергія і Андрюху Біднякова. Угу. Так, ще хто мені нужен? Ще хтось, щоб щось там завжди готував, напевно. Любу, може, взяв би. Любомира візьмемо. Люба, да, щоб там завжди якісь креветочки там. Октопуси якісь. Та, напевно, все. Радіон. Радіка взяв би. Він би там би на інтернет знайшов на цьому острові і робив би щось завжди. Ну, тоді ми перейшли до частини запитання від друзів. І перше запитання від Миколи Матвієнка. Чому тебе називають кльопою? Ну, я знав. Ми коли вчилися в Донецьку, і десь, мабуть, 8 чи 9 клас, і десь класів на 5 нижче вчився хлопець такий. Він такий смішний трохи, кумедний, і він такого маленького зросту був, і всі казали, що я на нього схожий, а в нього фамілія була Кляпаков, щось таке. Але назвали тебе Кльопою? Так, так. А хто саме так називав? Я не пам'ятаю, це хтось сказав, знаєте, коли поменш були, там хтось щось скаже, це все зразу запам'ятають і до кінця життя будуть тебе звати. Це нормально. Наступне запитання поставив Артур Рудько. Чи існує хоч одна пісня, яку ти не співав? Ну, всі ми чули, що ти постійно щось співаєш, тому чи існує така пісня взагалі? Російська не співаю. Не співаєш? Ну,
так, я вже казав, що якщо є настрій, я можу там десь поспівати трохи. А які співаєш пісні? Я б хотіла тебе попросити заспівати, але це ми не будемо робити. Я думаю, ми знайдемо архівні відео якісь. Не будемо. А там в збірні якось співав, там вже не співав. Ну, зараз українські насамперед дуже популярні. Які подобаються тобі? Ну, зараз Півоваров для мене номер один, тому що такі вони емоційні пісні, він такий драйвовий сам по собі хлопець, тому, напевно, його більше всього. А з іноземних? З іноземних, то, напевно, там одиниці пісні, які є іноземні, якщо чесно, навіть не спам'ятаю. Наступне запитання від нашого капітана Тараса Степаненка. Він саме так і запитує, я зачитую ідентично. Олександре, якому стилю в інтер'єрі ви віддаєте перевагу? Класика чи більше щось сучасне? Це, напевно, у вас є якийсь секрет чи якась історія, тому розповідай. А то ми з дружиною не можемо домовитись, який ремонт робити. І вона хоче один, я зовсім інший, тому... Ти хочеш сучасний, напевно? Так, сучасний хочу. А вона за класику? Ну, ти ж знаєш, да, трохи моя дружина, тому так, вона хоче більш класично. Як ото кажуть, там, колони ці. А ти як бачиш це? Я думаю, що це не досить рентабельно, що ли. Напевно, так. Останнє запитання від товариша по команді, від Георгія Судакова. Як правильно відновлюватись після важких ігор, щоб бути готовим на 100% на наступну гру? Правильний сон, правильна їжа, багато води, холодна вода, сауна, масаж. Ну, це такі... Фізіотерапія. Угу. Правильні поради. Правильні поради. А що можна проводити час із друзями? Ну, слухай, якщо там... Іноді після гри хочеться келих пива, це я думаю, нормально. Іноді 2 по 0,3 максимум. Все. Оскільки зараз ми говорили про такі правильні поради, тож скажи твої поради юним футболістам. Вірити в себе, багато працювати. Ми вже рухаємося, наближаємося, як то каже, до кінця. І Маша Кушнірова з Дніпра запитує у тебе, які твої основні життєві принципи? Старатися бути чесним, багато працювати. Любити свою сім'ю. А що ти цінуєш в людях? Щоб чоловік, щоб, як сказати, людина була порядна. Порядність. Щоб не було гнильці, знаєш. Всі ці запитання ставили тобі наші вболівальники, тому зараз, дивлячись ось туди, ти можеш звернутися до них і щось їм сказати від себе. Дякую за питання. Будьте здорові. Але ми ще дещо забули їм повідомити. А, точно. Ще ми хочемо подарувати вам мою футболку з моїм автографом. І що для цього треба? Це підписатись на YouTube-канал, вставити вподобайку та поставити коментарі. А пізніше ми рандомно виберемо переможця. Сашко, я дякую тобі за класну та позитивну розмову. Я впевнена, що нашим вболівальникам було цікаво тебе послухати. Нема за що. Дякую.